залишили бурхливий Київ і переїхали жити в безлюдне високогір'я. Подружжя Горбачових купило хату в селі Річка в Карпатах, і нині їхнє життя – це суцільне випробування. По воду до джерела, їжа на печі, найближчі сусіди за пів кілометра. Нині побут потроху облаштовують, та головне, кажуть Олена та Влад, їм вдалося знайти себе і тепер живуть у гармонії. Чи планують повертатися до міста? Ірина Тимчишин розпитувала. Ти переїхали, всі казали, що тут тяжко жити. Ми думали, ну то добре. Але рік пожили, стикнулися з тим. Справді, тяжко. Влад заготовляє дрова. Без них пережити зиму в горах неможливо. Робиться вже не менш вправно, як тутешні гуцули. Попри важку працю, у кожному стовбурі бачить ідею для творчості. Щось відробиш, бачиш, ось цього би щось вийшло гарне. І тоді вже кидаєш рубку і йдеш. Щось точить, різати. З карпатської деревини Влад виготовляє неймовірний посуд – миски, ложки, свічники. Не дуже часто. Буває так, що лише якісь кілька днів вони знаходяться на майстерні, щоб там попрацювати. А так трава, дрова, хата. Приборкання природи – не найбільше випробування, яке пройшло в горах молоде подружжя. До самотності звикають досі. Сусіди є, але вони далеко. Найближчі – за пів кілометра вгору або вниз. Саме тут редиска росте. Так, наче непогано. Вже рядочок з'їв. Це шпінат. А ось Олена в горах почала цікавитися городиною. Хотілося свіжої зелені та овочів, а магазини далеко. І хоча подружжя має 5 гектарів землі, для вирощування вона непридатна. Горбиста і бідна на чорнозем. Тож облаштували так звані теплі грядки. Тут ми знизу наклали різного такого полузгнившого дерева, листя такого всякого, і тут землю. І типу, воно якби має перегнивати і давати якісь поживні речовини. Більшість часу Олена господарює по дому, фарбує, прибирає, садить квіти. Каже, коли тільки сюди переїхали, це було справжнім стресом. Газовий балон і плиту купили нещодавно. Досі переважно готували в печі, а воду відрами носили від джерела. Хоч і з труднощами провели водогін, облаштували ванну. Та от впоратися з постійним перепадом напруги в електромережі вони не можуть. Поки закипить чайник, чекаєш, поки він вимкнеться, і тоді вже можеш користуватися чимось іншим. 99-100. Оце така у нас. А прати тільки по святам. Або вночі. Або вночі, так. Да. Бо вправка не включиться взагалі. А ще проблеми з вивезенням сміття. Тому весь непотріб пара сортує і поки складає. Влад та Олена звикають до врівноваженого гуцульського життя. А на другому поверсі вже облаштовують кімнати для гостей. Існування цих традицій, те, що вони збережені, це дуже круто. Бо, наприклад, у нас в Центральній Україні у нас такого немає. У нас вже від традицій далеко люди відходять. Подружжя звикла до лютих хуртовин узимку і дощів, які часом зупиняють життя в горах. За винагороду – неймовірні краєвиди. Повертатися в місто поки не планують. Кажуть, тут жити важко, але цікаво. І запрошують до себе гостей. Хочуть показати особливий побут гуцулів, примхи природи та дивовижну Косівщину. Можна чудово собі спокійно жити, нікуди не спішиш. Просто робиш те, що тобі потрібно. Дуже чудово. Складно, але вона того варта. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти. ICTV.